Шановні наглядачі, щодо стану речей на нинішню годину по тому стану, в якому ми знаходимося з питань систем безпеки, функціонування об'єктів соціальних та також комунальних підприємств. Міський голова разом з адміністрацією атомної станції веде консультації про умови існування і праці цих об'єктів, а також комунікації з навколишнім світом з точки зору поставок продуктів харчування, з точки зору забезпечення всім необхідним для розуміння і для доведення в подальшому реальної картини для всіх містян. На даний момент всі комунальні структури працюють в режимі, їх не можна назвати стабільними, але керують і розбираються в тому, що робиться. Тепловодоканал працює в повній системі подачі води і систем каналізації. Є пошкодження теплотраси. Наразі технічні служби атомної електростанції виясняють стан ураження цих комунікацій. І ми можемо сказати, коли може бути відновлено тепло і гаряча вода. З питань роботи закладів торгівлі. З завтрашнього дня по консультаціям з власниками торгових мереж і магазинів більшість із них планують відновити роботу з обсягом тих об'ємів харчування, які в них є. Лікарня працює в стандартному режимі, школи, садочки в нас закриті і поки що будуть закриті. Соціальні служби працюють і комунікують за своїми підлеглими, за своїми підзахисними і з тими, за ким вони мають відповідати. Всі органи місцевої влади на комунікаціях і виконують свої функції згідно їхніх повноважень і з обов'язків.